Молитва для зцілення. Джозеф Мерфі. Господь каже: я відновлю твоє здоров'я і вилікую рани твої. Я знаю, що для Бога можливо все. Я вірую в це і сприймаю це всім серцем. Я знаю, що вища сила в мені перетворює темряву в світло. Зараз я споглядаю Бога, який перебуває в мені. Я вимовляю молитву про зцілення свого розуму і тіла. Я входжу в зіткнення з життям, любов'ю, істиною і красою, що знаходяться всередині мене. Я налаштовуюся на божественну любов. Я знаю, що гармонія і здоров'я, і мир зараз наповнюють мене. Кожен день я уявляю здоров'я та досконалість мого тіла, яке стає дійсністю. Мене наповнює почуття спокою. Дякую тобі, Отче. З вами була Маріанна. Бажаю вам миру, гармонії та здоров'я. До нових зустрічей!